До річниці створення батальйону спецпризначення «Дніпро-1» у Дніпропетровську відкрили базу. Там житимуть і тренуватимуться вояки. У місці дислокації – штаб, командний пункт і гуртожиток. Є тут і світлина пам'яті загиблих у боях на сході України бійців полку. Гості заходу – сім'ї бійців – відвідали виставку техніки і експозицію безпілотників, які допомагають захисникам боронити українську землю від ворога. У планах створити тут справжнє військове містечко. Військове містечко – це прообраз майбутнього, майбутнього полку спеціального призначення. Ну, я думаю, що він не перейде, по прикладу, свата, північноамериканського свата, полк для спеціальних операцій, міліцейських спеціальних операцій. Як відомо, перших добровольців у Дніпро-1 почали набирати 14 квітня минулого року, а вже у вересні наказом міністра МВС батальйон перетворився на полк. Бійці підрозділу виконують спецзавдання і беруть участь у бойових діях у найбільш гарячих точках АТО.